Доброго вечора, шановні українці! Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 31 березня 2022 року. По погоджених 3 гуманітарних коридорах сьогодні на власному транспорті до Запоріжжя доїхали 1458 людей, з них 631 людина з Маріуполя та 827 – мешканців міст Запорізької області – Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Пологи, Оріхів, Гуляйполе та Васильівка. Сьогодні до Бердянська, як ви пам'ятаєте, їхало 45 автобусів для евакуації. В місто окупанти їх не пустили. 600 людей вийшли до автобусів з міста і завтра зранку мають виїхати на Запоріжжя. Більше 30 автобусів залишаються на в'їзді до міста Бердянськ, щоб зранку забрати маріупольців і мешканців Бердянська до Запоріжжя. Також з Мелітополя сьогодні доїхали 12 автобусів для евакуації людей, завантажені гуманітарною допомогою. На жаль, гуманітарну допомогу забрали окупанти. Це 14 тонн продовольства і медикаментів. Це ціна домовленостям, це ціна гарантія Міжнародного Червоного Хреста про те, що коридори будуть працювати і будуть забезпечені. Ведемо перемовини, щоб автобуси були повернуті і мешканці Мелітополя могли завтра на них виїхати до Запоріжжя. З міста Енергодар сьогодні виїхало 50 приватних машин з людьми та автобус з дітьми. Вони пройшли всі блокпости і зараз вже в Запоріжжі. Завтра ми продовжимо пробивати гуманітарний коридор до Маріуполя і не залишимо людей самих. Ми будемо наполегливо торувати шлях до нашої з вами спільної перемоги. До завтра. Бережіть себе.